Вітаю, шановні. Ми в ефірі 33-го каналу. З вами Геннадій Виноградова. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті і не тільки. Говоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Вітання, пане Олександре. Вітаю. Пане Олександре, почнемо з доброї новини, я думаю. Є така новина, що ВПК наш стане міцніше, і разом з Сполученими Штатами Америки ми будемо виробляти, я так розумію, що це ППО, якщо я не помиляюся, що про які зразки зброї йдеться. Петріоти вже почнемо виробляти, чи насом все, чи ж? Так, вже майже так. Немає чужих, так. Потрібно робити свої. Ну, я скажу так, дуже цікава дійсно новина, але треба більш реалістично до неї відноситись. Це поки що тільки про наміри, а не безпосередньо про виробництво. І якщо ми говоримо про, наприклад, засоби протиповітряної оборони, то вони в виробництві найскладніші. Це одна з найскладніших галузей по виробництву. У України не було ніколи виробництва засобів протиповітряної оборони з нуля. Саме цілісною, я маю на увазі, замкнутого циклу. Тобто, коли ми виробляємо зенітно-ракетний комплекс, такий як, наприклад, С-300, з нуля на своїх підприємствах. Такого не було. У нас добре розвинено, наприклад, саме галузь виробництва комплексів зв'язку РЛС, РЕП, радіоелектронної боротьби. Так, все це є. Ми можемо модернізувати, проводити ремонт та модернізацію комплексів, зенітно-ракетних комплексів, таких як С-300. Але на рівні, я не кажу, виробництва навіть С-300, а більш того, так, ЗРК «Петріот», я не знаю, яке це буде виробництво. Це перший момент. Це дуже складно. Це набагато складніше, ніж виробляти танки, якщо вже про це пішла мова. І інше це те, що де їх виробляти. Ну, ми будемо, якщо і буде таке виробництво десь розміщуватись, то тільки після закінчення війни, а не раніше. Раніше ніяк. Бо ми ж розуміємо, що якщо буде розпочато будівництво цього заводу, або якихось інших об'єктів, то туди обов'язково щось да прилетить. А ми не можемо гарантувати 100% безпеки такому підприємству. Тому це поки що тільки розмови про те, що може бути в майбутньому, а не те, що може бути вже завтра. Слухайте, ну це Ізраїль, ну, у стані перманентної війни постійно, і там щось будується, розумієте? Є ж підземна історія. Тому, проти кого вони воюють? Ну давайте, я розумію. Палестинці їх обстрілюють крилатими ракетами? Палестинці їх обстрілюють аеробалістичними ракетами? Балістичними? Гіперзвуковими? І взагалі використовують тактичну авіацію і стратегічну авіацію? Ні. Вони там собі десь розпилюють водопровод, беруть ці труби, напихають там в них вибухівки і влаштовують оці реактивні обстріли. Ну от і все, ось яка загроза. Так, дійсно, реальна загроза, масовані околиці обстріли, так, але це не удари крилатими ракетами, це не удари балістичними ракетами. Це зовсім інший рівень загрози. Тому Ізраїль може собі це дозволити. Зрозумів. Це інша війна. Слухайте, на російській пропаганді тут розповідають, що будуть нам надані ракети, переймаються вони, але одразу ж вони ж запустили цю історію на протидію, що Україні всякий хлам будуть надавати. І там було, я думаю, що вони, який хлам, а потім дивлюся, там новина, що Україні будуть надані ракети, які там якась країна не може налагодити. Слухайте, що це таке? Що це за зрадонька зрада, чи що це таке? Там хтось це якісь ракети передає, чи Болгарія, чи хто ж, які вони не в змозі самі ремонтувати, чи щось таке? Ну це йде мова про С-300. Ага. Це саме про С-300, які треба полагодити деякі запчастини, обладнання. Тобто у України є, ну, те, про що я і казав на самому початку. У нас була, та й залишається, я думаю, можливість проводити ремонтні роботи, обслуговування, а також модернізацію, легку модернізацію комплексів С-300. І з умови таких можливостей, так, ми можемо відремонтувати С-300 якоїсь іншої країни Східної Європи, тієї ж самої Болгарії.
та використовувати її, чому б ні. С-300, вони дієві проти деяких типів ракет, а також повітряних цілей, там винищувачів, наприклад, або ударних гелікоптерів. Тому нам потрібні С-300 не тільки ЗРК «Петріот», там СМТ, НАСАМС, АРСТ, так, а також і навіть ці комплекси для підсилення нашої ППО. Зрозумів. Слухайте, активна фаза повітряних атак на Крим, яка зараз спостерігається. Це, слухайте, це про що? Це про деокупацію Півдня чи про деокупацію Криму вже? Бо, ну слухайте, ну фаза ну занадто активна. Я не знаю, скільки так бачив, що такі фази починаються перед тим, як ну щось відбувається потім. Якась інша фаза вже. Безумовно, ну... Хоча це вже не треба якось говорити, що це якась активна фаза. Ні. Це, скоріше, вже буденність. Робочий темп? Це робочий треба так темп? Сприймати. Так, через деякий час буде збільшено кількість ударів, кількість інцидентів на території тимчасово окупованого півострова Крим. Тобто все це буде тільки збільшуватись, буде зростати. До чого це? Ну, безумовно, це і до звільнення Криму. Але в першу чергу треба звільнити материкову частину України, тобто та ж сама Лівобережна Херсонщина, Запорізька область. Тобто це процес також, вони між собою взаємопов'язані, бо без звільнення Херсонщини та Запорізької області ми не можемо говорити про звільнення тимчасово окупованого півострова Крим. Отже, отак, ми можемо це розглядати комплексно. Але це не є якоюсь активізацією, це саме треба сприймати вже навіть і кримчанам, як буденність, і готуватися до того, що всього цього буде набагато більше. Слухайте, тоді це робочий темп вже. І я думаю, що це не максимум ще. Це ні, не максимум? Безумовно, не максимум. Ні, максимум буде трохи пізніше. Ага. А коли, ви думаєте? Ну, коли будемо біля адміністративної межі Криму. До речі, пам'ятаєте нашу розмову за сіру зону? Слухайте, от я так дивлюся на ту ділянку карти у Херсонській області, а там вже, там де було синє, спочатку сіре, потім, а там вже зелений шматочок ділянки на тому. Я уважно, більше, слухайте, там смуга сірої зони, вона якось розповзається. І мені цікаво таке, от якщо дивитися, там оці ромбіки червоні Російської Федерації дислокації, так розумію, військ. Слухайте, а що вони так спокійно на це дивляться? Воно ж так, знаєте, само собою все станеться в якийсь момент, якщо нічого не робити. Ну, я не знаю, як воно там станеться. Справа у тому, що сіра зона, вона дійсно має властивість змінювати своє забарвлення. Але тут ось який момент. Там, де вона розповсюджувалась, ну це, скажімо так, перша лінія оборони російських окупантів і так далі, так інше, все таке. Але... Тут цікаво ось що. Ця сіра зона, вона зараз підійшла якраз вже до, скажімо так, адміністративних меж деяких населених пунктів та міст. Ну, наприклад, Олешки. Отже, виникає питання, а куди далі їй розповсюджуватись? На вулиці міста Олешки? Ну, як на так? Квартали міста Олешки? Ну, виходить, що так. Отже, ну, це буде, мабуть, дійсно, я колись говорив, що ця сіра зона – це унікальне явище. Унікальне, так. Це унікальне явище, тому що це саме така ситуація, коли, ну, сіра зона, вони не контролюють, і ми не контролюємо якусь позицію. Ось там ця вже позиція зелена. В сірій зоні. Ну, там вже так, зелена, слухайте. Там вже ну, зелена. Ну, десь шматок. Зелена, але більшість – це сіра. Ну, я не знаю, де там зелена, я знаю, де є сіра. Під мостом. Я вам скажу, під мостом. От там під мостом. Окей, добре. Але унікальність у тому полягає, що ця сіра зона все одно під контролем вогневим. Тобто росіяни не можуть повернутися на свою позицію ще тому, що коли вони повертаються, ну, наприклад, їх можуть там наступної ночі вирізати. Хтось прийти, повирізати та собі тихо піти додому. Ось такий. Така тихо історія. Прийшли, тихо пішли. Але є інший момент. Це вогневий контроль з правого берега. І ми маємо перевагу по висотам цим контролем. Отже, кожна позиція, яка в сірій зоні, росіяни не можуть повернутися ще по тій причині, що вона під вогневим контролем.
І коли сіра зона буде знаходитись вже в місті, наприклад, Олешки, то який з цього робимо висновок? Що росіяни просто вже не можуть контролювати якусь вулицю, якийсь квартал. Не тому, що там знаходяться сили оборони України, а, мабуть, за якихось інших причин. Тому, якщо це буде відбуватися, це дійсно буде унікальний випадок. Але ми до цього вже дійшли. Це дійсно так. Ми на межі, от сіра зона, вона на межі адміністративних меж цих міст та населених пунктів. І мені здається, далі буде тільки цікавіше. Буде цікавіше. Слухайте, але вони, я думав, що це якась міф, легенда, або, я не знаю, сутінковий мізк народив. Але, я бачу цю історію. Вони там кажуть, що у листопаді, десь у листопаді, теоретично, що Путін може вдатися до офіційного оголошення війни проти України, і вони застосують там всі свої мільйонські літаків, танків, снарядів, всі попруті, таке інше. Слухайте, це фізично взагалі, це можливо, для цього це ж потрібно всі кордони там оголяти і все таке інше. І ось у цей час гола історія буде по всьому периметру, при такому сценарії. Чи ні? Чи цей сценарій це взагалі якась чиясь фантазія, я не знаю, ад'ютанта Шойгу, я не знаю, там, помічника носія чемодана Путіна. Це хворі фантазії. Ага. Це саме хворі фантазії. Які мільйони, які ще, країна, яка відправляє в зону бойових дій гаубиці Д-44 1944 року, проєктування та виробництво 1946, а також танки Т-54-55, саме після Другої війни виробництва, вона буде там якісь мільйони чогось збирати? Країна, яка не може повноцінно забезпечити оборону тих територій, які вона захопила, та на якій в неї вже сформовані лінії оборони. Це смішно. Це насправді смішно. Вони себе виставляють таким чином лазнями. Зачекаємо. Знаєте, нещодавно був такий цікавий ІПСО з наративом, що до весни вони зберуть ресурси, накопичать ресурси, і навесні 2024 року розпочнуть масштабний епічний наступ. Там дійсно також там мільйони. А зараз я бачу, трохи змістився акцент цього наративу. Вони вирішили трохи раніше все розпочати, в листопаді. Окей, добре. В листопаді, слухайте. І одразу з цим, у цій історії, їх одна і та ж людина, я думаю, пише, Путін дав наказ Шойгу зупинити контрнаступ до листопада. От бачите, як все зійшлося? Так, дійсно, контрнаступ до листопада зупиняється, а потім починається наступ вже російських окупаційних військ. Ага. Феєрічно, добре, до листопада. Дивимось, як будуть діяти Сили оборони України до листопада, де вони будуть там. Бо справа у тому, що тільки Сили оборони України вирішують, де їм зупинятися. Саме зараз така ситуація. Росіяни знаходяться саме в такій ситуації. В них немає ініціативи. Вони змушені підлаштовуватись саме під Сили оборони України. І тому накази Путіна, якщо дійсно це сформульовано правильно, це було передано цей наказ, він такий самий безглуздий, як і сам Путін. Угу. Зрозуміло. Слухайте, феєрична новина. Я не знаю, там наскільки у нас просто люблять але, слухайте, через лінію Суровікіна пішла перша важка техніка. Важка техніка, я розумію, що це танки, там якісь бронемашини, там може... Що слухайте, чи правда це і про що це свідчить? А що таке лінія Суровікіна? А це у історії окопи, ями? Так. От я і задаю питання, що таке лінія Суровікіна? Ми лінію Суровікіна вже давно перетнули. Це перший рубіж другої лінії оборони. І перетнули біля Вербового в південно-західному секторі. Тому я якось здивований, що тільки зараз пішла техніка. А пам'ятаєте, було відео, коли їхало без екіпажу БМП
в напрямку цих надовб, які Угу. мають назву ще зуби дракона, але правильно це надовби. І вона там в рів впала і там і залишилась. Тобто це була така собі перевірка поля, через яке їхала це БМП, на наявність там мін. Ага. Тобто от таким чином наші бійці, вони прокладали ось маршрут, по якому можуть їхати надалі. А потім вже перетинати рів і розбиратися з цими надовбами. Так от, це було більш ніж як місяць тому. Ми лінію Суровікіна перетнули ще майже за 24 години, як дійшли до південно-західного сектору Вербового. Тому я здивований, що з'являється ось така інформація. Це вже давно це сталося, але ну, якщо тільки хтось зараз побачив там техніку, ну окей, добре. Слухайте, і там ще цікаво, ну от у цей час. А у цій ямі, яку прогризли ЗСУ, сіра зона розширяється. І у той час, ну слухайте, 2 кілометри до аеропорту Донецька. 2 кілометри – це, ну слухайте, ну це ж, от те, що ви казали про Олєшки, я так розумію, вже не в Олєшках, вже у Донецьку, чи ні? Чи я помиляюся? Така ж ситуація. І там ну, скоро поки що артилерія про аеропорт приїде. Донецьку, це, ну поки що про аеропорт Донецьку, це зарано говорити, бо це сталося після саме звільнення опитного. Так, дійсно, ми наблизились саме до цієї локації. Але знову ж таки, це не можна говорити зараз, що є пріоритетом нашого безпосереднього просування, бо в нас пріоритети трохи інші. Хоча аеропорт в Донецьку, так, дійсно, це буде дуже символічно, і це дійсно нам буде потрібно, так чи інакше туди повернутися. Але там вже інше питання, як утримувати цю локацію, хоча з урахуванням того, які в нас є засоби на сьогодні, це не буде 2014-15 рік. Росіянам, якщо вони захочуть контратакувати наші сили в аеропорту в Донецьку, ну їм там буде повна м'ясорубка, ще більше, ніж була у 2014-15. Просто 2 кілометри – це ну якась дуже вражаюча мала відстань. Це прямо на відстані витягнутої руки. Здається, що це мала відстань, але це не так. Це все ж таки там є і оборонні їх рубежі, там є в них і окопи, і вопи. Тобто це буде складний процес просування, непростий. І тому навіть здається, що 2 кілометри – це небагато. Ні, так. Насправді це, якщо говорити про просування, це багато. Хоча Сили оборони України можуть створити такі умови, що росіяни саме залишать цю локацію. Слухайте, я розумію, що небагато, але достатньо для того, щоб розмухати у них паніку. Тому, я не знаю, то потрібен якийсь флешмоб ЗСУ там під Донецьком, ЗСУ Донецьку. Уявляєте, який це удар для вати, для місцевої, і взагалі для всіх там, ну, хто, гауляйтерів і всіх інших. Ну, все, ну, слухайте, скоро вже два роки такої активної фази війни буде, і нівелюється все. Тобто вони нікуди не про Авдіївка, Мар'їнка, оці всі потуги, Бахмут, зеки, шмеки, і все це на нуль множиться. Це саме те, про що я говорив. Вони втратили свій наступальний потенціал ще у другій половині 2022 року. Чого можна очікувати від армії, яка не може наступати? А якщо і може наступати, то виключно по якимось невеличким локаціям. Давайте захопимо село Надія на 20 будинків і зробимо з цього епічну перемогу. Мовляв, це якесь місто-мільйонник. Давайте! Відправили 2 танкові полки, щоб захопити село Надія. Зайшли в село Надія, яке, до речі, повністю зруйновано. Але через тиждень довелось звідти тікати, бо Сили оборони України контратакували. Ось їх функціонал. А у другій половині 2023-го вони втрачають функціонал оборони. І ми саме це зараз спостерігаємо. Так поступово. Там ділянка на Запорізькій області ділянка, в Донецькій області ділянка, ну щось там на Херсонщині також. Але це все втрати позицій поступово, крок за кроком. І зараз це невеличкі ділянки, які втрачено можливості, а потім буде ще більше. Слухайте, ще мене дуже цікавить ситуація у Чорному морі. Я тут побачив інформацію, дуже високо оцінили наші західні партнери роботу ЗСУ. І, слухайте, навіть кажуть, що вся історія і намагання Російської Федерації якось тримати цю блокаду Чорноморську не вилюється.
Нівелюється. І слухайте, я взагалі не розумію, чому якось от ми показуємо от ці сірі зони, як там мапа змінюється, чого не показується на діпстейті, от як ситуація змінюється на морі. Бо я розумію, що ситуація кепська. Слухайте, а у 24-му році от залишки флотілії залишаться російською чи ні? Чи їх вже не буде у Чорному морі? Ну, я скажу так, росіяни загально, вони зараз мають серйозну проблему з вирішенням питання щодо в Чорному морі наявності своєї Чорноморської флотілії в безпечній якійсь зоні. І безпечної зони в них, можна сказати, що вже в Чорному морі нема взагалі. Навіть Новоросійськ, який можна розглядати як безпечною зоною, ні. Куди тікати? Тільки в Каспійське море. Цікаво, а у Каспійському морі теоретично ми їх можемо дістати якось? Я думаю, що ні. Ну, водолази. Поки що водолази. Ми не маємо таких ракет. Нам головне, щоб вони тікали куди завгодно з Чорного та Азовського моря, щоб їх тут не було взагалі. Нам це найголовніше. Шукати їх там десь по іншим морям, навіщо це воно нам потрібно? Але у мене є сумніви, що вони все ж таки зрозуміють, що зберегти свою цю Чорноморську флотілію можливо тільки втечею. На жаль, їх російське командування, воно має дуже повільне таке зажигання, таке гальмують досить серйозно. А тому прийняття відповідного рішення може статися після того, як декілька їх кораблів підуть на дно. Саме на дно. Це буде найцікавіше. А ще цікавіше, якщо буде з екіпажем, щоб це був мало якийсь резонанс. Але найголовніше, це щоб це були і якісь нові кораблі, наприклад, фрегат або якийсь корвет. Це розуміння небезпеки може підштовхнути їх нарешті до прийняття важких, але вірних рішень. Всі в Каспій. Наостанок трохи поглузуємо з цього, з Рогозіна. Слухайте, а навіщо його призначили? Поясніть, навіщо його призначили у Запорізькій області? До речі, новину ж він там, він же ньюзмейкер, пише, що ситуація погіршилася для них у Запорізькій області. І, так його і призначили, щоб він розповідав, поперли. Як все погано. По-перше, з Роскосмосом він вже згенбився. А відправився в зону бойових дій, отримав поранення туди, куди саме треба було такій людині отримати поранення. Скажу так, він як той блазень, фактично, зараз його так використовують. Він смішний. Я навіть не знаю, що за люди його читають та вірять, тому що він пише. Я не знаю, що це за аудиторія. І це призначення, це взагалі посміховисько. Я розумію, що в пропагандистському контексті вони намагаються для себе залишити усі якісь моменти, пов'язані з тим, що навіть коли вони втратять ці території, в них там буде якесь керівництво цих територій вигнані, там якісь, губернатори ж в них, так? Губернатор Запорізької області в вигнанні, губернатор Херсонської області в вигнанні. Вони там будуть збиратися в своє коло, говорити про те, як вони повернуть Запорізьку область та Херсонщину лон батьківщини, все-таки до своєї говані і так далі, і таке інше. Це не майбутнє. Це не майбутнє, щоб підтримувати ось цю міфологію якихось нових областей, федеральних округів, території Російської Федерації. І в майбутньому, щоб це використовувати для реваншистських ідей. Бо реваншизм реваншизм, він буде актуальний в Російській Федерації навіть після закінчення війни, визнання капітуляції та загальносвітової ганьби усіх росіян. Але залишаться реваншисти. І саме для них це готують цю платформу. Знаю, якщо порівнювати цього Гіркіна, Стрілкова і Рогозіна,
то ну той якось більш претендує на оточолити реваншизму, цю всю Білу гвардію, ну розумієте, про що я. І Рогозін, ну, з космічними перспективами Запорізької області. Я думаю, що його туди прислали, щоб він гроші пиляв. Бо з Роскосмосом там все ну, добре відбулося, і бачите, він його не посадили. І не звинуватили в розкраданнях або інших. Тобто він у долі. Тобто все робилося по команді. І він не бала потяка лишніх якихось історій, на відміну від Гіркіна. Тому я не знаю. А слухайте, а що доля Гіркіна яка, як думаєте? Кажуть, що він не вийде з цього СІЗО. Там щось показали, його побили чи щось таке. Що думаєте, вийде з СІЗО Гіркін? Ну, якщо його вб'ють в СІЗО, ну це взагалі буде там у них такий собі Ігор Мученик. Не знаю, мені здається, його треба випустити спочатку з цього СІЗО. Хай вийде, трошки отямиться, там місяць-другий побуде на волі, а потім його в під'їзді десь підріжуть і все. Типу там наркомани. Ну, наркомани підрізали. Ага. Ну, як з Пригожиним, там собі 2 місяці літав туди-сюди, відчував, що нібито вже все. Вже всі забули, вже його в Африку відправляють, буде займатися Африкою, і тут хопа, щось прилетіло. Ну так само, мабуть, буде і з Гіркіним, бо вбити його в СІЗО, ну це такий не комільфо. Треба щось, щоб було таке більш ганебне. Що в під'їзді наркомани підрізали? Де, ну чого не комільфо? Можна цього Кадирова молодшого туди? Відрядження відправити, той зробить свою справу, він тільки показав, як це відбувалося. Дякую, пане Олександре, що залишилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Слава Україні! Героям слава, нашим телечам я нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамка та дзвіночка», підписуйтесь на оновлення «Замбу» Геннадія Виноградова програму «Право на правду». Тримаємо стрій!